Усім добрий вечір, друзі. Слава Україні! Особливо в контексті останніх промов, то це надзвичайно актуально. Я, напевно, почну з того, що не дивлячись на те, що це зараз не урок в сьомому класі, але, пані Ірино, я з вами не згоден. Ваші вчителі вас не терплять. Ми вас обожнюємо, і це справді... надзвичайна мотивація, надзвичайна такий потужний поштовх до роботи, до розвитку і взагалі до існування в деякі моменти. Це ваша посмішка, ваша активність, ваше бажання пізнавати нове. Це був справді рік на витривалість, однозначно, і сумнівів в майбутньому Україні немає, тому що ми з вами витримали цей рік, і далі буде однозначно, і три крапки, і величезні знаки оклику, і це буде, і далі буде ще крутіше. Я хочу подякувати усім учням цього року, я доторкнувся до сердечок і до мізків учнів 5-х, 6-х, 7-х класів і навіть трошки до учнів 4-го класу. Ви знаєте, друзі, я би дуже хотів, щоб хтось з вас колись став президентом України, хтось з вас колись став міністром освіти України, тому що тоді я буду 100% впевненим, що в нас все буде прекрасно. І ніколи-ніколи ніхто ні в Фейсбуці, ні в Телеграмі не напише ніяких гидот. І все в нас, ми будемо справді процвітаюча країна. Особливо були важкими і такими складними, я би сказав, останні півтора місяця в зв'язку з різними ситуаціями, всі все знають, але ви знаєте, коли ти заходиш на урок і ти розумієш, що ти просто емоційно виснажений, а учні підхоплюють і вони починають там пропонувати якісь ідеї, це просто неймовірно, друзі. І чесно кажучи, настільки ви всі талановиті, настільки ви всі, окрім таланту, маєте ось цю любов і жагу до роботи, і настільки ви виросли за цей рік, і, чесно кажучи, я для себе, незважаючи на те, що в мене мехмат позаду, незважаючи на те, що в мене 11 років вивчення математики на професійному рівні в школі, і, я, чесно кажучи, деякі задачі вперше з форматами розв'язків, які ви пропонували, я стикався вперше і ніколи навіть про це не міг додуматись до такого. Ви неймовірні, ви круті, і надзвичайна подяка батькам, які довіряють, які підтримують, підказують, допомагають. І справді, шановні батьки, вам віват, і окрема подяка до всієї адміністрації ліцею, зокрема до пані Ірини, за те, що гребемо з вами ми в правильному напрямку, це однозначно. Я дякую за таку можливість, тому що, чесно кажучи, дякую за можливість попрацювати з настільки мотивованим майбутнім. Дякую вам величезне, це було круто. Далі буде. Дякую. Слава Україні!